Ти про заяву генерала-лейтенанта Наєва, який сказав, що на F-16, які передадуть Україні, будуть оснащені ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Наскільки це є справді якоюсь такою новиною, наскільки це справді далі, ніж ми очікували, цей удар цих ракет, тому що 500 кілометрів, на мою думку, мені здається, це так достатньо далеко. Ну, дивіться, так же, як сказав пан Наєв, якщо його процитувати, то в подальших пакетах військової допомоги Україна чекає на літаки, чекає літаки F-16 та ракети з дальністю ураження цілої 300-500 кілометрів. Да? Мова йде не про ракети для F-16, а окремо літаки, окремо ракети. От, якщо такого розглядати в такому сенсі, да, то ми очікуємо загалом на ракети Storm Shadow додаткові, Taurus, ну, можливо, американські ракети, які, якщо там треба, значить, разом ракети F-16, то з ракетами 300-500 кілометрів, то також американські ракети JASSM для літаків F-16. Ці ракети зараз мають дальність JASSM американський 370 кілометрів, а якщо, може так статися, хоча, скоріш за все, ні, останні варіанти цих ракет JASSM мають дальність взагалі 900 кілометрів. От мова йде або про окремо літаки, окремо ракети, або літаки F-16, мова йде про ракети повітря-земля. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а хоча б існує хоч якась інформація, яка начинка буде в цих F-16? Тому що, наскільки я розумію, F-16 – це лише платформа, а вже що буде на борту F-16 кардинально відрізняє модифікацію між собою. Та дійсно, я сподіваюся, що все ж таки перед передачею Україні ці літаки будуть вдосконалені. І начебто, в пресі так була інформація, що наше Міністерство оборони веде перемовини з союзниками про, так би мовити, приведення F-16 до вимог сучасного фронту. Що це означає? Заміна радіолокаційної станції і отримання ракет з дальністю 160 кілометрів. Це остання модель американської ракети «Амрам», яка дозволена до експорту. Там модель С-8. От, якщо ці... вдасться досягнути згоди, і ці літаки будуть переоснащені, то ми отримаємо повноцінні бойові машини. Якщо ні, буде перехідна якась машина, яка загалом збільшить наші можливості, але радикально не вплине на перебіг повітряної війни. А якщо говорити про передачу F-16 нашими партнерами, це в першу чергу Нідерланди і Данія, от зараз Нідерланди заявили, що вони додатково передадуть Україні ще F-16. Чим це може бути зумовлено, чому таке рішення? Звичайно, це добре. Але, якщо не помиляюсь, ще плюс 6 літаків. Наскільки це міняє ситуацію? Жодним чином не міняє, хоча завжди приємно отримати додаткових 6 літаків. Але загалом питання в кількості пілотів, які здатні на них літати, і наземного персоналу, який здатний їх обслуговувати. Зараз в нас навчаються 3 групи пілотів. Нам готові передати загалом, як ви сказали, 18 раніше, плюс 6 через те, що перемовини з приватною авіакомпанією Draken International, яка займається, власне, підготовкою льотного складу на F-16. Оці перемовини не закінчилися успіхом, тому ті літаки, які вони хотіли купити, будуть передані Україні. Загалом ми маємо шанс отримати, 24 літаки досить швидко. Наскільки встигнуть авіаремонтні підприємства їх відновити, і ще раз повернуся до посилу про те, що вони мають бути ще не лише відновлені, а ще й вдосконалені. Наскільки це вдасться, сподіваюся, що ми отримаємо все ж таки 24 машини, і на ці машини в нас є буде персонал. А на більше це вже питання. Пане Валерій, власне, це є пілоти, персонал і дислокація F-16, де їх тримати. Це теж є проблемою для України?
ну, де тримати аеродромів у нас досить, але це мають бути аеродроми, ну, принаймні, більш-менш захищені, да? Бо росіяни моментально почнуть полювання за ними, да? Ну, але є кілька варіантів. По-перше, розосередження літаків. Я вже кілька разів казав, що найкращий спосіб – це розосередити літаки по одній ланці на кількох аеродромах. Ланка – 4 літаки. І це те, що в нас зараз наші збройні сили, власне, практикують. Всі типи літаків у нас розосереджені по багатьох аеродромах. Я думаю, що так само буде з F-16, плюс там будуються укриття, і реальні укриття, і пастки, ну, скажімо, укриття фальшиві, да? Які мають відтягнути на себе можливі удари по цим аеродромам. От. Ну і крім того, готується на всіх аеродромах, готується інфраструктура для прийому цих літаків. Є там так званий короткостроковий план підготовки, коли ну, дуже швидко готується інфраструктура от, на невелику, поки що на невелику кількість літаків і на обмеженій кількості аеродромів. Але загалом по всій країні встановлюється навігаційна система натівська, по якій, власне, ці літаки літають. Пане Валя, якщо то говорити про інших вид авіації, в пресі з'явилася інформація і про Hornet F-18, які є в Австралії, і начебто, ну, знову ж таки, ми сьогодні про це говорили, що начебто в Києві відмовилися цієї авіації. Чи справді це може відповідати дійсності, на вашу думку, як експерта? Я не знаю, бо це не оприлюднювалося, це на рівні слухів, що відмовилися, да? Загалом ця машина, вона більше відповідала нашим умовам F-18, бо в нього міцніше шасі, це авіаносний літак, в нього два двигуни, а в нас, скажімо так, умови експлуатації з наших аеродромів не відповідають натівським вимогам. Але інфраструктура з їх обслуговування, вона де знаходиться? Австралія, Канада, Швейцарія, Іспанія, Фінляндія. А F-16, які вже готова коаліція, вже підготовлені пілоти, вже, так би мовити, ну, є можливість обслуговування цих літаків. Це всі наші сусіди, окрім Угорщини. Це Польща, Румунія. Очікує, перші літаки отримала Словаччина, але в Сполучених Штатах, не біля нашого кордону. Болгарія очікує на ці літаки. Ну і крім того, залишається інфраструктури в країнах-донорах. Там Нідерланди, Норвегія, Бельгія. От, тобто з F-16 нам набагато простіше. А от обидва винищувачі, що F-16, що F-18, вони однакового призначення, це обидва багатоцільові винищувачі. Ну, скажімо так, винищувачі, одночасно винищувачі-бомбардувальники. Вони всі функції, як і винищувачі, бомбардувальника і розвідника, і винищувачі бомбардувальника, власне, виконують однаково добре. От. І з чисто з міркувань інфраструктурних, от логістики, можливості ремонту, можливості постачання, нам набагато вигідніше взяти F-16. І, на жаль, нема можливості, ну, жодна країна, жодна європейська натівська країна не мала одночасно двох літаків в своїх військово-повітряних силах. Бо це дуже складна логістика обох літаків. Двигун все різне. F-16, F-18 літаки однакового призначення, але все різне. Різні двигуни, відрізняється склад обладнання, відрізняється, ну, само собою, там, в них однакове лише озброєння. Все інше різне. От, різні виробники, і різні виробники двигунів, і, ну, купа проблем. Тобто ми просто не можемо собі дозволити два типи нових літаків взяти до 4,5 типів, які ми маємо зараз на озброєнні наших повітряних сил. Пане Валерій, от з'явилася сьогодні інформація в перед тим, як президент Франції Еммануель Макрон має відвідати Київ, що, можливо, будуть говорити про французьку авіацію Mirage 2000. Що це за машина? І, знову ж таки, як ви розцінюєте шанси отримати її на баланс Збройних сил України? Ну, це не дуже добрий, було б не дуже добрий подарунок, от, бо це літаки, вони загалом по своїм характеристикам, вони навіть трохи гірші, ніж наші Міг-29.
незважаючи на те, що там були вдосконалення деякі, ну, можливо, там краще радіоелектронне обладнання, але за дальністю озброєння, дальністю дії озброєння, вони гірші, і це літаки, ну, того самого покоління 4. А зараз всі російські літаки – це покоління 4++. Тобто, для чого нам ми могли б використати ці літаки? Як запасний варіант для застосування ракет Storm Shadow. Тобто, ми їх зараз застосовуємо з бомбардувальників Су-24 і розвідників Су-24МР. Ну, самі розумієте, в нас цих літаків було і на початку війни небагато, а за 2 роки понесли серйозні втрати. І росіяни, ну, вже багато разів наносили удари по базовим і по оперативним аеродромам, де знаходяться ці літаки. От якщо, борони Боже, ми їх втратимо, і загалом потрібно наростити кількість цих літаків, да? Ну, от з цією метою шукають заміну. Але найкращою заміною був би шведський «Гріпен». Угу. От я не знаю, чим закінчилися ці перемовини, бо «Гріпен» – це повноцінний винищувач з такою самою зброєю, як і F-16. От і це була б добра заміна, він би був сам по собі винищувач, можна було використовувати, ну, як багатоцільовий винищувач. Плюс він би ще й був пусковою установкою для Storm Shadow, якими це наша зараз найбільш далекобійна зброя. І крім того, він міг би використовувати ще й Таурус ракети. От, бо це спільна німецько-шведська розробка. Угу. А от щодо «Міража», ну, у мене таке, знаєте, ну, не бачу сенсу брати цей літак на озброєння, але якщо не дадуть «Гріпенів», потрібно буде думати про якусь заміну Су-24. Зрозуміло. А, пане Валерій, скажіть, будь ласка, а є ще змога десь в світі говорити, домовлятися про запчастини або повноцінні Су-24, «Міги» і інші авіації, які ми використовуємо? На жаль, ні. Там от ті літаки були лише в Алжирі, от, ну і в Ірані. Самі розумієте, да? От, значить, тобто, навряд чи ми десь знайдемо запасні частини, але загалом ми ремонтували ці літаки і випускали, власне, потрібні запчастини, але це машини російського виробництва з дуже обмеженим застосуванням. Ну, в Іраку вони були, але там же всі вони, значить, або перелетіли в Іран, або були знищені. От, загалом це машина, яка не дуже багато експортувалася. От Міг-29 в десятки країн експортувався. А от Су-24 дуже обмежено, тому знайти щось до нього дуже важко, або ці літаки боєздатні дуже важко. А от, власне, згадали про «Міги». А «Міги» є змога в нас ще десь отримувати запчастини або повноцінні тіла? Повноцінні літаки? Так. Ну, загалом, з Польщі можна було б ще отримати літаки. Я не знаю, чи всі нам, чи не всі, не відслідково передали. А загалом, в Болгарії ще залишились такі машини. От, і Болгарія зараз закупила F-16. Тобто ще якусь кількість ми можемо отримати, але ця кількість вже наближається до мінімуму. От, бо фактично, ну, Малайзія та інші країни, вони навряд чи будуть займатися, навряд чи поступляться, значить, своїми літаками, які вони отримали. І там інші країни Далекого Сходу, які там, ну, я зараз просто не згадаю. Ну, от є в Північній Кореї, наприклад. Ну, я думаю, на них розраховувати нам не дуже, дуже важко. А якщо говорити про ракети, про які говорять останні 2 дні. В першу чергу, спочатку згадали про них в Канаді опозиціонери, це ракета CRV-7. А згодом і Кирил Буданов, керівник головного управління розвідки, сказав, що дуже було б добре, аби Канада не утилізувала ці ракети, а передала їх Україні. Загалом, яку я читав інформацію, пане Валерію, що орієнтовно понад 80 тисяч є таких ракет в Канаді, не всі мають ударну боєголовку, але загалом, як можна охарактеризувати цю ракету? Ну, якщо казати, власне, про ракету, ця ракета, вона вже, ну, нам би була дуже корисна. Бо ця ракета, так би мовити, створена на базі американської ракети «Хідро-70», яку ми зараз масово використовуємо з наших гелікоптерів армійської авіації і штурмовиків. Тобто, якщо б ми її отримали, ми б негайно могли її використовувати без будь-якої додаткової підготовки.
Загалом це вважається найбільш такою далекобійною і потужною некерованою ракетою, яка запускається з блоків. Ракета була створена спеціально, вона має більш потужний двигун, ніж американська Гідра-70. І це наштовхнуло, от велика кінетична енергія, яку дозволяє розвинути цей двигун, наштовхнула на думку використати її для ураження всіляких бункерів, там, захисних споруд і бронетехніки. І от, наприклад, були випробування цієї ракети по танку Т-72, так вона пробивала його з відстані 3 кілометри, майже з усіх проєкцій. От, і з бокової, з верхньої, там, з бічної, а з задньої, там, де найтонша броня. От. І ракета дуже корисна, там спеціально для того, для підвищення бронебійного ефекту були зроблені вольфрамові такі, скажімо, наконечники, да, які при стрільбі по укріпленнях здатні пробивати до 1 метра бетону. Або там до 4 метрів ґрунту, чи до 25 міліметрів броні. От, тобто досить потужна ракета, от, і вона має як фугасну боєголовку, в усякому разі була такі, перші варіанти були фугасною боєголовкою, а є, власне, протитанкові варіанти. І наші літаки і гелікоптери могли б застосовувати її проти російської бронетехніки. Бо що-що, а бронетранспортери і бойові машини піхоти, вона може прошивати майже наскрізь. Пане Валерій, я вам дуже дякую за цю експертну оцінку авіації, огляду взагалі видів авіації, яку ми можемо отримати, що нам більше потрібно, що менш буде корисним на фронті. Дякую вам. З нами був Валерій Романенко, авіаційний експерт.